Віктор Кривенко, лідер Народного руху України. Гідність, міць і добробут – це ключові цінності для нашого народу. Це ключові цілі для української держави, яка має бути зорієнтована саме на їхнє досягнення і забезпечення. Це економічний достаток в родинах. Це безпека нашої держави, кожної домівки. Це відбиття агресії і перемога у війні з нашим одвічним ворогом. Для мене гідність – це коли держава забезпечує стабільність в нашій країні, коли я, як чоловік, зможу прогодувати власну родину, а не рахувати копійки від зарплати і до зарплати. Це соромно для чоловіка. Гідність, гідне життя для мене – це коли я, як молода людина, не повинна виїжджати в іншу країну за кращим життям. Це коли я можу забезпечити себе та своє майбутнє в нашій державі. Гідність для мене – це коли український народ та українську націю поважають в світі та в Європі. Я вважаю, що я патріотка і повинна бути в своїй державі, адже я її люблю та поважаю. Гідність для мене – це коли в державі діє закон і перед ним всі рівні. Це коли я не змушена давати хабарі чиновникам за їх роботу для людей. Це коли я можу влітку оздоровити свою дитину, ні в чому її не обмежуючи. Ось це і є гідність. Гідна держава не має бути слабкою. Ми довели, що міць нашого духу здатна захистити українців і зупинити агресора. Ми показали світові, що здатні за себе постояти. Гідність – це цінність кожної людини. Верховенство права та подолання корупції. Українець має бути впевнений, що в своїй країні він є захищеним в першу чергу законом. Гідність, міць, добробут. Віктор Кривенко.